Мушу зізнатись, про це я шкодую. І жаль сильніший, бо смерть продаю я. Я озираюся довкола, я розумію, все непросто. І хочеться мені стрибнути з мосту. Я їм не співчуваю. Можливо, це нормально. Усі ці люди, які страждають, приходять до мене і помирають. Ванна крові – це незабутньо. Щораз і назавжди покінчити з майбутнім. Сердешні самогубці, я бачив їх багато. І я сам піти не можу на це смертельне свято. Застрелити себе, відрубати голову, повіситися, стекти кров'ю. Як хотів би одійти у небуття. Іноді я вагаюся. Чи не піти життя? Та ми цього не зробимо. Ні я, ні ти. Адже ми не можемо крамницю зачинити. Ми повинні жити, творити самогубства заради смертного щастя усього людства.